Дев'ятий день на обсервації у Могилів-Подільському протитуберкульозному санаторії для дорослих Віталій Кітик, чоловік родом з міста Ржищево Київської області. Розповідає, пункт пропуску Могилів-Подільський Отач перетнув 16 квітня, повертався додому з Італії. Для того, щоб захистити свою країну, людей, це нормально, персонал дуже хороший. Годують теж дуже добре, можна їсти рибу, м'ясо і компоти міняють постійно, і печиво. Компоти міняються, і печені. Розповідає, на третій день обсервації йому зробили експрес-тест на коронавірус. Він був негативний. Зараз почуває себе добре, а щоб не нудьгувати в ізоляції, каже, пише картину. Намалював море, жінку з кавуном. Тут далі повинні бути ще чайки, які їдять по одному кусочку кавуна. Це якийсь експресіонізм. Коли ти знаходишся тут, відчуваєш, що немає свободи. Хочеться простору, тому я рішив там цих чайок зробити. Хочеться якби пространство. Тому я вирішив там от цих чайок зробити. Окрім Віталія Кітика, на обсервації у санаторії перебуває ще 10 осіб. За словами працівника санаторію Івана Цапліна, у жодного з ознак вірусу немає. У всіх експрес-тести показали негативні результати. До закладу Суспільне не пустили. В яких умовах перебувають люди, дізнаємося зі слів Івана Цапліна. Харчуються 4-5 раз там на добу. З посуди в них йде індивідуальна одноразова посуда, тобто потім воно це все обробляється і утилізується. Вода, тобто умивальники внутрі, в кожній палаті, телевізори. Є всі захисні костюми. Респіратори, рукавички, такі, таких спецкостюмів, на жаль, поки в нас немає. А це пункт пропуску Могилів-Подільський Отач. Тут у водіїв автівок вимірюють температуру, після чого машина проїжджає дезінфекційний килим. 36,4. Перевіряють все, температура передається. Від початку карантину пункт пропуску перетнули 10 тисяч людей, розповідає начальник відділення інспекторів прикордонної служби типу А Юрій Гаврильченко. Додає, після закриття базарів кількість тих, хто перетинає кордон, зменшилась. Ми припинили 16 числа пішохідне сполучення. Є ряд обмежень стосовно в'їзду на територію України громадян іноземців. Іноземці не мають права заїхати на територію України. Тільки ті громадяни-іноземці, які мають постійне або тимчасове проживання на території України. Здійснюється прикордонний контроль відносно громадян, які здійснюють зовнішньоекономічну діяльність, тобто водії вантажних транспортних засобів. Вони слідують як і на в'їзд, так і на виїзд. А також доїжджають громадяни України з Молдови на територію України. За словами Андрія Крайника, фельдшера екстреної медичної допомоги, людей, які перетинають кордон, обов'язково обстежують. Якщо є підозра на вірус, визначають, куди їм – на самоізоляцію, обсервацію чи в лікарню. Збираємо анамнез повністю, дивимося на стан хворого, чи є задуха, чи є кашель, нежить, температура. Якщо даного нема, ми визиваємо на себе другу бригаду, яка доставляє хворого на обсервацію. Якщо у хворого є температура, кашель, нежить, не дай Бог, звісно, хрипи в легенях, тоді даний хворий транспортується в інфекційне відділення. Віталій Кітик місце обсервації залишить 29 квітня. Нині вирішує, чим добиратиметься додому. Каже, маршрут продумує заздалегідь, бо хоче встигнути на день народження сина. Юлія Вознюк, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.